Росія перекидає у Крим важкі озброєння. Представниця США в ОБСЄ виступила з заявою. Пам'ять українців, які рятували євреїв під час Голокосту, вперше вшанували в Україні. Ціни на паливо регулюватимуть. Кабмін ухвалив відповідну постанову. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. На сході країни від снайперської кулі загинув сержант Павло Колесник із Чернігівщини. Він служив у 58-й бригаді імені гетьмана Виговського. Сьогодні на передовій знову загострення. Ворог обстрілює позицію української армії з танків та артилерії. Із важкого озброєння бойовики атакували армійців поблизу Пісків під окупованим Донецьком. Загалом за добу 19 ворожих обстрілів. Найманці також застосували важкі міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Про ситуацію на передовій Руслан Смещук. Підступи до окупованої Горлівки. Періодично лунають черги ворожих кулеметів. Зараз це один із найнапруженіших напрямків. Ситуація почала загострюватись трошки. Працює артилерія 122 ствольна, 120 міномети, 82 міномети, крупнокаліберні кулемети. Ну, це по стандарту, автоматичні гранатомети. Ця ніч була традиційно неспокійною. Це було начало третьої ночі. Вони кинули пару вогів і... Воги – це гранати з автоматичного гранатомета. А у попередні ночі Віталію не давали спати важчі боєприпаси. Недавно по сусідам працювала артилерія 122-га. Ти просто просинаєшся в ужасі від вибухів і не знаєш, що очікувати, по кому прилетить. Українські позиції тут знаходяться в низинах, так що у супротивника перевага. Панівні висоти дозволяють бойовикам краще контролювати місцевість. Як бачить якесь движення, то зразу кидають. І вони з тіріконі наблюдають, цинкують, коли міняємося, коли. Але допомагає нашим солдатам сама природа. Зараз низини рясно вкрила зелень, яка добре маскує окопи та позиції. Ну, поки вони ще чекають, я думаю, щоб пробувати якісь диверсійні дії. Для нас добре, нас менше стало, ну, видно. А ще на цьому напрямку бойовики активно застосовують керовані протитанкові комплекси «Птури». Окрім артилерії, забороненої мінськими домовленостями, такими як міномети і ствольна артилерія, застосовують ще розрахунки ПТРК, виставив на позиції, чекає, охотиться за транспортними засобами, а також не брезгує стрільбою по піхоті. У нас, на жаль, був такий випадок, коли наш військовослужбовець загинув саме від пострілу з ПТРК. Що ж до загальної ситуації, зараз на фронті спостерігають ескалацію. Бойовики щонайменше 19 разів із мінометів, гаубиць та навіть танків обстрілювали українські позиції. Один військовослужбовець загинув. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Росія перекидає важке озброєння до окупованого Криму, попри заяви Кремля про відведення військ від українських кордонів. Про це на засіданні постійної ради ОБСЄ у Відні заявила очільниця місії США при організації Елізабет Розенсток-Сіллер. За її словами, Сполучені Штати продовжують ретельно стежити за переміщенням російських військ уздовж кордонів України. У Вашингтоні вкотре закликали Кремль звільнити українських в'язнів, припинити мілітаризацію та окупацію Криму, а також вивести російські війська зі сходу України. Українські бойові льотчики стали проводити у небі набагато більше часу. Літають у день та вночі. Ведуть повітряні бої. На Луцькому військовому аеродромі тренуються авіатори Севастопольської бригади. Ті самі льотчики, які 2014-го вийшли з окупованого Криму. Тепер винищувачі охороняють небо на кордоні з Білоруссю. Ну а вишкіл бойової авіації бачили мої колеги. У небо один за одним здіймаються військові винищувачі. На них вчаться бойові льотчики на Луцькому військовому летовищі. Пілоти заступили на бойове чергування. Вдень і вночі парами і поодинці авіатори відпрацьовують завдання за різної погоди. Від поразки повітряних цілей до поразки і ураження наземних цілей, які визначені чи керівництво. Щоб в будь-який час забезпечити охорону повітряного простору нашої України. Відколи кримські авіатори змінили свою прописку, патрулювати небо над Волинню – їхня основна робота. Бригада, вона
з грудня 2020 року заступила на бойове чергування з протиповітряної оборони держави. Це означає, що ми готові в день та вночі 24/7 за будь-якої погоди виконати своє завдання. У Луцьку бойові льотчики дислокуються вже майже 3 роки. За цей час бригада оновилася чи не наполовину. Цей аеродром з тих, що активно не використовувався, він один з найкращих в Україні. Злітна смуга більше як 2,5 тисячі метрів. Вона може приймати майже всі типи літаків. Небо підкорюють і досвідчені пілоти, і молоді авіатори. Євгеній – наймолодший льотчик у бригаді. Служить лише півроку та має вже 200 годин нальотів. Сьогодні я виконую на атаки наземних цілей складних видів маневру та на подолання ППО. Буду вчитися подолати ППО. Льотчики готуються до ведення повітряних боїв на винищувачах «Міг-29». Пройшли вони Крим, Рим і мідні труби. Ніколи не подумали, що ми коли в 2014 році їх збирали, пройдуть ремонт і на заводі, і будуть літати не тільки в нашій бригаді. Свою майстерність у повітряному бою вдосконалюють і ті льотчики, які вже мають чималий досвід. Вдосконалення навиків пілотування важливе для виконання бойових завдань, кажуть командири авіаторів. І саме на навчальних польотах льотчики відточують усі рухи до секунди. Всі літаки в нас обстріляні, готові до застосування зброї в будь-який момент. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Луцьк. Українські кіберфахівці приєднаються до щорічних навчань CyberFlag. Про це повідомила у Вашингтоні пані посол України у США Оксана Маркарова. За її словами, Україна від початку воєнної російської агресії накопичила великий обсяг інформації та досвіду протидії кібератакам із боку РФ. Зараз ми працюємо дуже активно в нашому кібердіалозі зі Сполученими Штатами, зазначила пані посол. У цьому контексті вона повідомила, що СБУ спільно з американськими колегами зупинили понад 350 кібератак. Ну а CyberFlag – це проєкт зі створення системи колективної безпеки у кіберпросторі. Ініціатива належить США. У квітні її озвучив президент країни Джозеф Байден. У проєкті також беруть участь Велика Британія, Франція, Німеччина, Данія та Естонія. Сьогодні Україна вперше відзначає День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової. Пам'ятну дату цього року запровадила Верховна Рада. Вже понад 2,5 тисячам українців Ізраїль надав звання праведника народів світу за порятунок євреїв від Голокосту. Україна посідає 4-те місце у світі за кількістю цих звань, більше лише у Польщі, Нідерландах та у Франції. І досі тисячі рятівників залишаються невизнаними і невідомими. Тож до пам'ятної дати Національний музей історії України спільно з Українським інститутом національної пам'яті презентує відео 26 історій порятунку з усіх регіонів, зроблених на основі документальних фото. І варто зазначити, що ще в січні головний грабин України Моше Реувен Азман звернувся до керівництва Ізраїльського інституту Яд Вашем з проханням надати звання праведника народів світу митрополиту Української греко-католицької церкви Андрієві Шептицькому. Унікальну синагогу у формі книги висотою 11 метрів відкрили сьогодні на території меморіального центру Голокосту Бабин-Яр у Києві. Її автор – знаменитий архітектор зі Швейцарії Мануель Герц. За задумом, це не просто красива будівля з рухомою конструкцією, а насамперед місце для роздумів і молитви за вбитими. Символічну синагогу «Місце для роздумів» спорудили на території меморіального центру Бабин-Яр, безпосередньо на схилі, який був місцем масового вбивства євреїв. Її відкриття чекали 13 років та приурочили до Дня пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. До цього дня композитор Олексій Ратинський навіть написав музичний твір, яким і відкрили захід. Синагогу спроєктував швейцарський архітектор Мануель Герц. Це 11-метрова дерев'яна споруда у формі книжки, що відкривається та закривається за допомогою спеціальних механізмів. Оздоблена візерунками і текстами молитов, які повторюють традиційний розпис старовинних синагог у Західній Україні, знищених під час Другої світової війни і Голокосту. На відкриття Мануель прийшов із маленьким сином.
Я взяв участь у цьому проєкті лише через два тижні після того, як народився мій син. Я дивився в його очі і розумів, що така меморіальна синагога має бути не тільки місцем, де вшановують пам'ять тут загиблих, але й святкує нове життя. Українська держава є щирою, справжньою спільною домівкою для всіх національностей, для всіх релігій і традицій, серед яких юдаїзм посідає почесне місце. Свідки жахливих подій ліквідації гетто кажуть, що день відкриття меморіальної синагоги для них історичний. Колишній в'язень Шаргородського гетто на території окупованої фашистами Вінницької області Борис Забарко був рятований завдяки українській сім'ї. В очі многих українських сім'ях прятались єврейські сім'ї. Нас спрятала сім'я Самборських. Килина Самборська, це бабушка, Пилип Самборський, дідушка, і Анна Самборська, Петр Самборський, їх діти. І от ці, благодаря цьому, ми вижили. Синагога – місце для роздумів, відсьогодні відкрита для відвідувачів за умови дотримання карантинних норм. Лариса Золотарюк, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». 75-ту річницю утворення держави Ізраїль відзначають сьогодні. Щоправда, саме сьогодні ізраїльтянам не до святкувань. Армія країни здійснила у секторі Газа наймасштабнішу військову операцію від початку нинішнього конфлікту. Цієї ночі Цахал залучив 160 літаків та гвинтокрилів, а також танки і артилерію. За 40 хвилин знищили 150 об'єктів Хамасу. Метою атаки була мережа підземних тунелів, які бойовики Хамас використовують для укриття та переміщення зброї. Від початку ескалації по території Ізраїлю із Гази випустили 1750 ракет. У відповідь ізраїльська армія знищила вже понад 600 об'єктів бойовиків. З ізраїльського боку загинули 8 людей, з палестинського – понад сотня. Міжнародна спільнота закликає до припинення бойових дій. Водночас прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що операція «Вартовий стін» проти бойовиків Хамасу триватиме стільки, скільки потрібно. Компанія Colonial Pipeline заплатила 5 мільйонів викупу здирникам-хакерам, які ще 8 травня паралізували роботу найбільшого в Україні трубопроводу. Про це ще напередодні повідомила агенція Bloomberg, і сьогодні магістраль вже відновила роботу. Ну а президент США Джо Байден заявив, що хакери, які вчинили кібератаку, діяли з російської території. За версією ФБР, напад учинило угруповання DarkSide. Водночас глава Білого Дому зазначив, Вашингтон не вважає, що за кібератакою стоїть уряд РФ. Байден планує обговорити інцидент під час зустрічі з російським президентом Путіним. Рада національної безпеки та оборони сьогодні зібралася на чергове засідання. Саме зараз має розпочатися брифінг за результатами засідання Радбезу. За даними джерела «Української правди», серед питань, які обговорювалися – кібер- та інформаційна безпека, а також застосування санкцій. Проти кого і які саме санкції будуть запроваджені, ви дізнаєтеся вже у подробицях. Це буде о 20-й годині рівно. Уже з браслетом на нардепа Віктора Медведчука напередодні пізно ввечері представники Нацполіції вдягли електронний засіб контролю. Про це повідомили в офісі генерального прокурора. Нагадаю, у четвер Печерський районний суд Києва обирав політику запобіжний захід. Прокуратура вимагала арешт на 2 місяці із заставою 300 мільйонів гривень. Проте суддя призначив Медведчуку цілодобовий домашній арешт до 9 липня. Чи апелюватимуть це рішення, поки що не вирішило ані обвинувачення, ані захист. Прокуратура підозрює нардепа у державній зраді. Медведчук відкидає усі звинувачення. Україна продовжує інформувати уряд Сполучених Штатів про компанії, залучені до будівництва «Північного потоку-2». Уже цього місяця Конгрес США отримує доповідь. Про це розповіла у Вашингтоні посол України у США Оксана Маркарова. Раніше державний секретар США Ентоні Блінкен наголосив, що проєкт Nord Stream 2 або «Північний потік» суперечить принципам енергобезпеки ЄС та шкодить країнам Європи. Огляд економічних новин далі представить Кирило Воронко.
Кабінет міністрів України ухвалив постанову про держрегулювання цін на бензин і дизельне пальне. Уряд встановив граничну маржу АЗС при продажу бензину і дизпалива. Згідно з документом, встановлені рівні торговельної надбавки, включно з ПДВ, до середньої ціни дизельного палива не перевищуватиме 7 гривень за літр, а бензину – 5 гривень. «Нафтогаз України» зобов'язали надавати розрахунки Міністерству економіки кожного місяця не пізніше 3-го числа. А середні ціни на бензин і дизельне пальне публікуватимуть до 5-го числа кожного місяця. Раніше Антимонопольний комітет України застеріг операторів ринку бензину і дизеля від необґрунтованого підвищення цін, враховуючи нестабільну ситуацію з імпортом світлих нафтопродуктів із Білорусі та РФ. Київрада звернулася до Кабміну щодо погашення мільярдної заборгованості за пільгові перевезення пасажирів із інших міст. Столична влада у зверненні наголосила, що держава має фінансувати пільги, які встановлює. Також депутати додали, що до 2016 року компенсаційні виплати йшли з держбюджету. Утім, у 2016 році до бюджетного кодексу України були внесені зміни, і держава відмовилася фінансувати пільговий проїзд. Напередодні Київський метрополітен і Київпастранс просили місцеву владу майже втричі підвищити вартість проїзду. Вимагали новий тариф. У метро 21 гривню за поїздку, а у наземному транспорті 25 гривень. Київ будуть забудовувати без генплану, щонайменше найближчі 3 роки. Дія чинного генплану завершилася торік, а новий розробляють вже 13 років. Депутати Київської міської ради ухвалили рішення про розробку 219 детальних планів території, які передбачають комерційну забудову в мікрорайонах міста. Утім, закон про регулювання містобудівної діяльності вимагає, щоб детальні плани територій уточнювали положення генерального плану. Міст метро, який відкрили у 1965 році, вперше масштабно відремонтують. Про це повідомили на сайті КМДА. Аркові конструкції посилять пучками попередньо напруженої арматури, а усі залізобетонні елементи мосту захистять антикорозійними сумішами. Також розширять тротуари для велодоріжок та облаштують їх декоративною підсвіткою. На оновлення споруди кредит у розмірі 60 мільйонів євро надав Європейський банк реконструкції та розвитку. Кирило Воронко, новини телеканал Інтер. 7562 нові випадки COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 287 пацієнтів померли, так повідомили у МОЗі. Натомість одужали майже 16 тисяч людей. Найбільше інфікувань виявили у Києві, на Харківщині та на Черкащині. Помилки та невідповідності. Міжнародна група науковців заявила, що має низку питань до результатів третього етапу випробувань російської вакцини «Спутнік В». Зокрема, вказують на недоступність початкових даних випробувань, а також на розбіжності в оприлюднених результатах. Раніше такі ж проблемні дані виявили в результатах першої та другої фаз випробувань. Нагадаю, Росія першою у світі зареєструвала власну вакцину проти ковід у серпні минулого року і ще до початку необхідних клінічних досліджень. А про те, як цивілізований світ продовжує боротися з епідемією, у нашому огляді. У США повністю вакциновані громадяни можуть не носити масок як на відкритому повітрі, так і у приміщенні. Рішення ухвалив американський центр з контролю та профілактики захворювань. Президент Байден з такої нагоди офіційно з'явився перед пресою з відкритим обличчям і заявив про великий день для штатів. Показники захворюваності в Україні нині найнижчі з вересня. Вакцинували вже понад 40% населення. Щеплювати почали і підлітків від 12 до 15 років. Італія значно прискорює кампанію вакцинації. З понеділка протиковідне щеплення зможуть отримати особи від 40 років. У кожному з 20 регіонів країни є свій власний графік вакцинації, відповідно до кількості населення та наявних доз. Раніше почали щеплювати всіх, кому за 50. Наразі в Італії щодня вакцинують близько 470 тисяч. Це на 30 тисяч більше, аніж тиждень тому. Тим часом у Великій Британії індійський штам коронавірусу підхопили вже 1313 осіб. Це понад вдвічі більше, ніж було ще минулого тижня. Спалахи зафіксували в Лондоні, Болтоні, Тансані та Нотінгемі. В уряді не виключають повторного запровадження регіональних обмежень. Спочатку планують посилити заходи контролю. Зокрема, йдеться про швидке тестування в районах, де спостерігають значне поширення індійського штаму. Іспанія планує відкритися для туристів поза меж ЄС після 20 травня. А Греція вже запрошує іноземних відпочивальників. Відтепер гостям країни не треба самоізолюватися. На кордоні необхідно пред'явити негативний тест на ковід або довідку про вакцинацію. Раніше міністр туризму Греції заявив, що в'їзд буде дозволено, зокрема, і українцям. Від сьогодні в країні також скасовують ще більше карантинних обмежень. Зокрема, відновлюють роботу ресторани, а комендантська
година починатиметься пізніше. У Чехії запустили власну валюту для підтримки постраждалого від пандемії бізнесу. У місті Києві організували схему, за якою жителям дають гроші на закупи у вигляді цифрових ваучерів. Сертифікати на 400 крон, це близько 15 євро, можна витратити у 40 закладах. 30 тисяч євро фінансування під цей проєкт надав приватний доброчинець із місцевих жителів, а запровадити допомогла місцева влада. Країни-члени Євросоюзу, не дочекавшись затвердження спільного коронавірусного паспорту, починають укладати угоди про взаємне визнання сертифікатів про вакцинацію. Ну, а більше про підготовку до туристичного літа в ЄС розкаже Олена Абрамович. Зустрічі міністрів, послів, кілька трилогів між Європарламентом, Єврокомісією та Радою ЄС досі не дали очікуваного результату. ЄС не може узгодити спільну коронавірусну перепустку та схему, за якою відкриватимуть кордони для її власників. Так званий цифровий зелений сертифікат надзвичайно важливий. І не лише для країн, залежних від туризму. Це символ, який означає, що ми можемо діяти разом і подати чіткий сигнал про свободу пересування та мобільність у Європейському Союзі. Проблема в тому, що дипломати за відкриття кордонів лише для вакцинованих туристів, а Європарламент наполягає на рівних правах для тих, хто отримав негативний тест на ковід. Більше того, депутати вимагають, щоб тести були безкоштовними. Тож, поки тривають суперечки щодо загальноєвропейської схеми, країни відкривають кордони одна для одної. Ми надаємо перевагу загальноєвропейському рішенню у формі цифрових сертифікатів. Однак ми також хочемо домовитись із нашими сусідами мати план Б. Вакцинація залишається пріоритетом. Відповідно, ми маємо дозволяти вакцинованим людям вільно подорожувати. Перших домовленостей уже досягнуто. Так, з суботи, 15 травня, Чехія визнаватиме сертифікати про вакцинацію з Німеччини, Польщі та Угорщини. Ведуться перемовини із Грецією та Хорватією, де чехи люблять відпочивати найбільше. Туристичні країни і собі починають відкриватися для третіх країн, у першу чергу багатих. Наприклад, Іспанія дуже хоче побачити британських гостей. Британці зможуть виїжджати з Великої Британії з 17 травня після скасування обмежень, які британський уряд наклав на своїх жителів. І це, безумовно, є гарною новиною. Після перегляду наших рекомендацій британці матимуть право прибути до Іспанії з 20 травня. Заради британців, до речі, навіть в останній момент перенесли фінал Ліги чемпіонів з Туреччини до Португалії. Бо Велика Британія внесла Туреччину в список країн з високим рівнем поширення епідемії, і британські вболівальники не мали права туди летіти. Щоправда, до порту фанів пускатимуть за умови, що вони полетять додому у той самий день. Будуть дві фан-зони, і звідти вболівальники будуть переміщені на стадіон і зі стадіону в аеропорт. Вони перебуватимуть в Португалії менше 24 годин, залишатимуться в своїх групах і, очевидно, перед посадкою в літак здаватимуть тест. Готельний бізнес міста Порто такій новині не зрадів, але тим вболівальникам, які не будуть дивитися матч безпосередньо на стадіоні, а захочуть провести час у місті, дозволять залишитися на ніч. Матч запланований на 29 травня, і до того часу в Брюсселі теж сподіваються узгодити загальноєвропейські правила для туристів. Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Україні теж готуються до початку курортного сезону. Ще є час, але роботи врятувальників на узбережжі Азовського моря хоч відбавляй. Вже не перший тиждень там ретельно обстежують морське дно. Що саме шукають, розкажуть мої колеги. Йде ли подача воздуха, і все, ми готові до роботи. Настроїлись морально і поїхали. Глибина різна, в принципі, до 3-4 метрів доходить глибина. Азовське море хоч і мілке, проте непередбачуване, кажуть рятувальники. Зазвичай зимові шторми змивають море чимало небезпечного мотлоху. Від автомобільних скатів і пляжних металевих парасолів до залізобетонних стовпів. Всі буквально предмети, які вражають житті людей, ми виносимо на берег, тому що... Если это камень, есть возможность травмироваться. Если битое стекло или бутылка, это тоже травма. Особенно внимание уделяем детским оздоровительным учреждениям. Роботи не початий край, додають аквалангісти. Вже кілька тижнів поспіль вони ретельно обстежують майже все курортне узбережжя Азовського моря. Якщо в Приморськ брати, кілометрів 30, і в Кирилівці, і в Бердянську проходить обстеження, ну, загалом кілометрів 120.
Окрім техногенного сміття, нерідко трапляються знахідки часів Другої світової – снаряди та авіабомби. Цього разу водолази вполювали гвинтівку за півсотні метрів від берега. А ось піратські скарби ще не траплялись, жартують рятувальники. Якщо б не були, ми б знайшли. Всі роботи тут планують завершити до літа, коли розпочнеться курортний сезон і приїдуть перші відпочивальники. Без очистки морського дна бази відпочинку не отримують дозвіл на роботу. Адже попри коронавірус, на Азовському узбережжі готуються приймати туристів. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Сьогодні видатна річниця для української авіаційної галузі. 14 травня 1914 року у литовській Лієпаї було випробовано гідроплан «Ілля Муромець» київського авіаконструктора Ігоря Сікорського. Перший політ літака тривав 12 хвилин. Одним із пілотів був сам інженер Сікорський. Літаки цієї серії випускалися з 14 по 18 роки і були на озброєнні в Російської імперії та пізніше навіть в Української Народної Республіки. Серія «Ілля Муромець» свого часу встановила низку рекордів з вантажопідйомності. І нагадаю, що сучасна Україна досі своєрідно підтримує спадок Ігоря Сікорського, утримуючи світовий рекорд із вантажопідйомності літаків. Він належить судну Ан-225 «Мрія». Це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць з остаточними підсумками дня. Він вийде в ефір рівно о 20:00. Не пропустіть. Я ж прощаюся з вами на тиждень. На все добре.